Хворих на грип в Україні щодня більше, і підпоріг уже перевищено у Житомирській, Сумській, Одеській областях. Школярів масово відправляють на вимушені канікули. Докладніше про ситуацію в регіонах розкажуть наші кореспонденти. На Прикарпатті через спалах грипу призупинили навчання вже в 13 школах, найбільше у Калуші. Із 12 навчальних закладів працюють лише два. Третя школа на вимушені канікули пішла однією з перших минулого тижня. Із грипом та ГРВІ тут злягли більше 200 дітей. В четвер мали б приступити до навчання. Щойно я проводив нараду засідання класних керівників, де, скажімо, дав розпорядження, щоб вони на середу мали інформацію, скільки учнів прийдуть до школи. Якщо буде великий відсоток хворих, то, можливо, і доведеться продовжити. В управлінні освіти кажуть, епідеміологічний поріг у 20% захворілих сьогодні перейшли абсолютно всі школи в місті. Хворіють в основному діти початкових класів. Рівень щеплених дітей дійсно був дуже низький. Щоб перервати цей ланцюг, захворюємося, ми робимо те, що ми можемо. Ми призупиняємо навчання. Більшість хворих не звертаються до медиків, лікуються вдома. Нині в районі інфекційній лікарні лише 25 людей. Їхній стан легкий або середній. Та за останній тиждень в Калуському районі захворіло майже 1500 людей. Говорити зараз за епідемію ми не можемо. Є тенденція до росту, але про епідемію зараз мова не йде. Не перевищено епідемпоріг і по області, кажуть епідеміологи, та лише за останній тиждень захворіли майже 8000 людей, більшість – діти. Кашель, нежить та висока температура. Вірус почав масово косити школярів у Чернівцях. Найбільше серед захворілих – учні молодших та середніх класів. На антибіотиках із четверга і 10-річний Павло. Хлопчику раптово стало зле після уроків. Біль у животі і нудота почались раптово. А вже надвечір температура сягнула 40 градусів. Дуже багато дітей захворіли. Ми були 9-ті. Ми вже захворіли, були 9-ті. Лише сьогодні на уроки не з'явилися 13% дітей, тож аби уберегтися, освітяни оголосили двотижневий карантин. Усі школи міста від завтра закриваються, от медики вкотре закликають вакцинуватися. Вакцина проти грипу зараз є в наявності в аптечній мережі, і тому групи ризику можуть провести щеплення проти грипу для того, щоб убезпечити від ускладнень. Вирує грип на Закарпатті. Тут так само хворіють здебільшого діти. В Ужгородській дитячій лікарні вже немає вільних палат. Ми швидкими тестами виявили понад 13 дітей, у яких виявлений грип А. Вірусні інфекції із неконтрольованими температурами, ускладнені пневмоніями, гайморітами, обструктивними бронхітами. Від сьогодні у школах Ужгорода та району розпочався карантин, який попередньо триватиме тиждень. Закриті навчальні заклади також на Міжгірщині, Воловеччині, Тячівському та Хустському районах. Медики кажуть, показник захворюваності по області перевищує епідемічний поріг майже на 2%. На минулому тижні заклади охорони здоров'я Закарпатської області звернулося 5446 осіб з приводу гострих респіраторних інфекцій. Відсоток госпіталізації на минулому тижні трошки підвищився. Загалом в Україні від початку епідемічного сезону на грип та ГРВІ захворіли майже 3 мільйони людей. 25 померли. Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин. Подробиці телеканал «Інтер».